Посилення карантину в жовтій зоні, як задекларувати приховані доходи та що означає помаранчевий гудзик. Про це та інше сьогодні у випуску. Вітаю вас. Світловодськ врятує лише нова система опалення. Такий висновок можна зробити після чергової наради в облдержадміністрації. Її скликали після вчорашнього пікету жителів. Вчора у Світловодську люди, зморені пустими обіцянками, вийшли на акцію протесту. З початку листопада в їх оселях немає тепла. Батареї холодні в школах і садочках. Школярі третій тиждень на дистанційці. Очільниця Кіровоградщини у зриві опалювального сезону звинуватила як керівника теплопостачального підприємства, так і міського голову Світловодська. Наголосила на необхідності розробити стратегію реконструкції тепломережі, аби надалі уникати колапсу. Основний пріоритет – це люди. Це люди. І вони мають бути в теплі. А якщо хтось із вас, двох, не здатний це забезпечить і не бачить ніяких перспектив і стратегічного бачення, як це забезпечить, то тоді має включатися держава і перевіряти. Чому? Де? Тому що, ви знаєте, якби у вас була погоджена з Мінрегіоном схема теплопостачання і якісь плани, і ви якісь бачення, ми б долучили, можливо, Світовий банк, можливо, зараз нові кредитні програми через Мінрегіон, які йдуть, які б ми вам допомогли отримати. В жовтій зоні посилюють карантин. Тож, за новими правилами, в регіонах жовтої зони, якою залишається Кіровоградщина, будь-які заклади також працюватимуть лише за умови вакцинованого персоналу. Їх відвідувачі мають бути щепленими або мати негативний ПЛР-тест або сертифікат про одужання. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні Кабміну. Діяти нові правила почнуть через 7 днів після публікації постанови. Представники закладів мають не просто запитувати про наявність сертифіката чи перевіряти їх візуальну наявність на вході закладу, а повинні щитувати смартфоном QR-код COVID-сертифікат. Для щитування не потрібно додаткових додатків чи засобів. Достатньо своїм додатком Дія щитати QR-код. Після щитування на смартфоні перевіряючого відображується статус COVID-сертифікату – чинний чи нечинний. Без перевірки до щитування COVID-сертифікат не вважається наданим та перевіреним. У випадку відсутності у відвідувачів чи співробітників необхідних документів, власнику закладів при перевірці загрожуватиме штраф від 34 до 170 тисяч гривень. Півроку без зарплати сидять дорожники. Працівникам Олександрійської філії Кіровоградського облавтодору заборгували виплат на 8,5 мільйонів гривень. Люди вже готувалися до протестів, але керівник підприємства пообіцяв, гроші скоро будуть. Чи повірили дорожники та чому затримують виплати, Євгенія Ніколаєва розкаже. Віктор Чумак працює водієм в Олександрійській філії обласного автодору понад 20 років. За цей час йому зарплату затримують вперше. Проблема, що нам платять заробітну плату. Зимає місяці, ми її не бачимо. Святим Духом питаємося. І так вже півроку. Кожному працівнику заборгували щонайменше 20 тисяч гривень. У нас почему-то перестала виплата заробітної плати, налогів і всього. І це по всій області, це всі філії. Ми обслужуємо державні траси, там де їздять і автобуси, і дальнобойщики. Це все стануть лінії, розумієте? Ми працюємо тут дуже довго. І це люди, які видержали цю всю політику і не йшли в Польщу, не йшли в Чехію на заробітки. Вони просто працюють і люблять свою роботу. І я не розумію, чому у нас таке відношення. Заборгованість із зарплати виникла через податкові борги, говорить начальник філії. За те, що у нас відбувся податковий борг, ми не могли участвувати в тендерах, тому що закон вийшов новий і не дозволяє нам з податковим боргом приймати участь. Почали приймати участь в тендерах, як кажуть у нас, частні підприємства. Вони виграли тендера, вони залучили нас як субпідрядну організацію для виконання певних видів робіт. Також не виконали план влітку, тому недоотримали гроші від держави, пояснює директор компанії. Але, говорить, ситуацію врегулюють. Виконання планів вами зроблено, але ці виконання фінансує держава. Завдяки, у зв'язку з тим, що фінансування держави у нас проходить з запізненням, тому виділені кошти були тільки в цьому місяці. Протягом листопада-грудня фінансування з держави піде до генпідрядчиків, генпідрядчики розраховуються з нами, ми розраховуємося за ваші заробітні плати. Тому до кінця року
заробітна плата буде погашена, можливо, не в повному обсязі, а десь там якийсь місяць залишиться. Схожа ситуація на всіх 12 філіях в області. Якщо борги не погасять, дорожники перестануть чистити і посипати дороги. Цілий год ми загружені. І зараз ми загружені. Воно зараз зима на вулиці, сніг. А у нас немає за що жити. Якщо це не подіє, перекриють трасу Стрий і Зварине. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини СБН. Задекларувати приховані доходи в Україні можна з 1 вересня. Про це нагадали в податковій службі області. Процедура триватиме протягом року. Таку можливість мають ті, хто не сплатив податки за набуте вчасно або не в повному обсязі. Скористатися нульовим декларуванням можуть люди, що мають квартиру площею більше ніж 120 квадратних метрів, будинок вдвічі більший, авто вартістю понад 400 тисяч гривень, заощаджень на понад 400 тисяч гривень та більше ніж 2 гектари землі. У податковій запевняють, жодних штрафів за це не буде. На Кіровоградщині за 3 місяці цією можливістю скористалися одиниці. Кожен громадянин, декларант, подає декларацію, відкриває спеціальний рахунок для сплати відповідних податків з цього декларування, подає декларацію до Державної податкової служби України через електронний кабінет. Центр масової вакцинації на автовокзалі закриють. Пункт вакцинації на автостанції номер 1 працює тиждень у тестовому режимі. За цей час тут вакцинували не більше сотні людей. За сьогодні тут щепилися 24 людини Pfizer-ом і 6 коронаваком. Медики говорять, цього замало для ефективної роботи пункту. Натомість центр масової вакцинації планують розмістити у приміщенні магазину Walmart. Він розпочне приймати пацієнтів з 1 грудня і працюватиме від 9 до 18 години щоденно. Полагалося, що якщо буде 50 людей в день, то цей пункт буде існувати. Це дуже низькі показники, в день там до 10 чоловік, до 20, ну це дуже мало. Тому ми сьогодні розглядаємо інші варіанти. Я думаю, що на автовокзалі цей центр вакцинації попрацює ще цей тиждень. 800 звернень про домашнє насилля надійшло до поліції у Кіровоградській області за минулий рік. Хоча насправді жертв насилля набагато більше. Кропивницький доєднався до всесвітньої акції «16 днів проти насильства». Проєкт стартує 25 жовтня. Його символом став помаранчевий гудзик. Про його значення розказали майстриням салону краси. Анна Гончаренко далі детальніше. Помаранчеві гудзики стали цьогорічними інформативними символами всесвітньої акції «16 днів проти насильства». Яскравим кольором вони привертають увагу і є своєрідним закликом до розмови на незручну для багатьох тему. У кожного на одязі є гудзики в нашому гардеробі і так само, як на нашій пам'яті, є факти насильства. Але часто ми їх приховуємо, ми їх замовчуємо. Не треба приховувати насильство, треба робити його видимим, і тоді нам буде набагато легше боротися з ним. Першими надягнути гудзик вирішили майстрині краси. Це зможе стати ненав'язливим приводом для розмови про насильство в родині. І в разі необхідності майстрині зможуть підказати клієнтам номер гарячої лінії, назву сайту, де знайти корисну інформацію. Усі контактні номери та адреси є на інформаційних брошурах. Їх роздаватимуть у закладі. Якщо, наприклад, хтось поцікавиться, що ж за гудзик на нас знаходиться, да? Чому ми видаємо разом з чеком цей буклет, я не побоюся розповісти, що це акція, яка проходить в нашому б'юті-барі не тільки, мета якої проінформувати жінок, в першу чергу, не боятися, не тримати в собі. Найбільш поширене і, в принципі, те насилля, з якого починаються всі люди, це психологічне насилля. Про те, як розмовляти з жертвами насилля, майстриням розповідає поліцейська Оксана Білоброва. Саме з цими дівчатками жінка, коли приходить себе привести до порядку, то жінка перед ними розкривається, розповідає свої певні проблемні питання. І саме ці дівчатка, чому націлити на них, можуть дати пораду, коли звернутися в тій чи іншій скрутній ситуації. Акція «16 днів проти насильства» стартує 25 листопада. Протягом 2 тижнів активістки вчитимуть містян, як протидіяти насильству. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СБН. Не бійтеся говорити про незручне, підтримка знайдеться завжди. Поки це все, більше інформації на нашому сайті. Далі в ефірі телеканалу «Вітер» прогноз погоди з Марією Тарасенко. А я наразі прощаюсь. Приємного вечора.
Підвищений тиск формуватиме погоду 25 листопада. Це означає, що дощу не буде, на небі мінлива хмарність. Вітер південно-західний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря в день по області плюс 1, плюс 8 градусів. Вночі від 0 до 5 градусів тепла. У Кропивницькому в день 3-5 градусів із позначкою плюс. Вночі 2-4 градуси морозу. Нічні мінуси ненадовго. Очікується потепління. До нової зустрічі!